По вулиці Чорновола проводиться планове омолодження дерев з частковим перекриттям руху. По одній одиниці буде з маршрутів знято на той час, оскільки вони будуть створювати скупчення таке і затори. Будуть перекидатися на інші маршрути, наприклад, 11, 11А додаткові. І на цей час на 52-й маршрут, який підпорядкований нашому підприємству, ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів. Тобто до звичних автобусів середнього класу ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів з метою, щоб покращити сполучення для пасажирів.